20 листопада це день дуже ніжний та мудрий, тому ти можеш рухатись трошки повільніше, ніж тобі хотілося б. Сьогодні починається новий лунний цикл. І це знаєш такий момент, коли ідеї тільки-тільки проростають. Тому дай їм трохи часу, нехай собі ростуть спокій. Енергія дня додає теплоти у стосунки і бажання бути саме зі своїми людьми. А Юпітер, головна планета четверга, підкидає мудрі думки. Це такий собі день, коли хочеться не метушитись, а просто розуміти процеси трошки глибше. Тому плануй, думай і мрій, але спокійно і без зайвих рухів. І головне, не вирішуй нічого сьогодні на емоціях. Вони сьогодні дуже-дуже чутливі. І обов'язково підписуйся на мене, щоб не пропустити ще більше порад від зірок. І пам'ятай, що я завжди поруч.